Мурат Костенко – студент Бахмутського коледжу культури і мистецтв із Краматорська, який разом із 189 студентами тепер навчається в Кам'янці-Подільському, розповідає, перше, що рятував під час евакуації з Бахмуту – акордеон. Акордеон був, як там скажемо, в пріоритеті на першому місці, тому що, по-перше, коштує дуже багато грошей, та це, як можна сказати, член моєї сім'ї. Усю дорогу з Бахмуту, розповідає студент Антон Яблочкін, він беріг свою гітару повністю ручної роботи, зроблену львівським майстром. Дорога гітара – це гітара, вона на моє замовлення зроблена майстром. Із Бахмуту, який перетворився на зону бойових дій, у першу чергу вивозили музичні інструменти, каже директор коледжу. Деякі з них досить вартовні і досить рідкісні. Це і літаври, це електричні піаніно, і досить багато інструментів було вивезено. Студенти розгортають прапор Бахмуту, який привезли із собою в Кам'янець-Подільський. На ньому топографічний знак солі на різнокольоровому тлі. Гітарист Антон із Соледару розповідає, в Бахмутському районі всюди добували сіль та згадує, яким було його місто, доки його не знищили нападники. Невелике, але затишне, красиве місто. Та каже, який Соледар тепер. Соледар – це місто-руїна, місто-привид. Немає ніякої вцілілої будівлі, навіть шахти потрощили російські окупанти. 17-річна студентка з селища Покровське Бахмутського району Олександра Церне каже про свій переїзд і свою адаптацію на новому місці. Був дуже сильний обстріл, на жаль, прямо в момент, коли мене вивозили з селища. Спочатку було незручно, трошки лячно, але недовго, дуже швидко звикла. Із вересня 22-го року навчання у коледжі очне. Викладачі, студенти мешкають хто в гуртожитках Кам'янець-Подільських навчальних закладів, хто гуртом винаймає житло. І самоорганізовуються і студенти, і викладачі. Наразі нікого нема, щоб був безпритульний або безприхисний. Директор каже, відколи перебралися в Кам'янець та облаштувалися в одному з корпусів місцевого коледжу культури, їздять з концертами в ближні населені пункти. Бахмутський фаховий коледж може займатися освітнім процесом, навчати дітей і сподіватися на повернення, найскоріше повернення, дякувати ЗСУ, що вони боронять місто Бахмут. Із його слів, 45 мільйонів гривень коштував капітальний ремонт трьох корпусів Бахмутського коледжу культури і мистецтв та показує, що сталося з корпусами, музичними та хореографічними класами, концертною і спортивною залами незадовго після ремонту. Бахмутів цілілих приміщень взагалі немає. Тобто в тіючомірою постраждав кожен будинок. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.